Новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. За добу лікарі швидкої в області 364 рази виїжджали на виклики. Госпіталізували 93 особи. У Тернополі за добу було 165 викликів і до медзакладів доставили 39 людей. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Ольга Стікер. Сьогодні о 14-й годині у Коробці Монастириського району похоронять 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного. Він загинув на сході 7 квітня. Зустріли тіло 31-річного військовослужбовця учора. Тіло Ярослава Чемного зустрічають о 12-й годині жителі міста, курсанти Куропецького обласного ліцею та побратими. Снайперська куля забрала від нас героя Ярослава. Людину, яка мала потужну енергетику в собі, людину, яка була далекоглядною. Велике горе спіткало родину Чемного Ярослава. Я пам'ятаю його з школи як веселого, привітного, чуйного хлопця. Завжди на позитиві, завжди готовий допомогти. І тут така величезна втрата. Це велика втрата для сім'ї і взагалі для цілої України. 31-річний Ярослав Чемний – військовослужбовець, учасник Революції Гідності, родом з Коробця, проживав у Горниках Івано-Франківської області, навчався при Карпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. Похоронять бійця сьогодні о 14-й годині в Коробці. Там проживають його батьки, повідомила прес-офіцер обласного військомату Олена Величанська. Богдан Буденчук, новини. Військовий народився в Угорниках Івано-Франківської області і у 2017 році підписав контракт. Сьогодні у Тернополі стартує третій всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Розпочнеться він із кастингу для дітей віком від 5 до 18 років. Проводитиме його Одеська кіностудія. Кастинг триватиме з 10 до 18 години. Наразі зареєструвалися близько 50 осіб, повідомила координатор кастингу Наталія Орищак. Цього разу це загальний кастинг, Одеська кіностудія собі робить, так би мовити, портфоліо, і тому вони просто будуть переглядати, записувати. Кожна дитина фотографується, її знімають на камеру, вона розповідає про себе, і коли кіностудії потрібні певні герої, вони переглядають ці портфоліо для того, щоб підібрати дитину на ту чи іншу роль. Вперше всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька» у Тернополі провели у 2017 році. Організовує його Тернопільська кінокомісія, повідомила Наталія Орущак. Сьогодні о 14-й годині у Тернопільському національному економічному університеті відбудеться дискусія-тренінг «Лабораторія європейських проєктів для неурядових організацій». Участь у дискусії візьмуть 5 громадських організацій Тернополя, які отримали грантову підтримку від ЄС, повідомив співорганізатор заходу Станіслав Корольков. Також буде проведено антренінг «Як не отримати грант від донора». На ньому керівник проєктів громадської організації «Інститут соціальної політики регіону» Олег Кулініч розкаже, як правильно писати проєкти на гранти та які помилки допускають під час написання грантових проєктів. Об 11-й годині у Політехнічному університеті розпочнуться шекспірівські читання. Це перший захід, який проведуть в обласному центрі цього року до дня народження поета, який народився і помер 23 квітня. Участь візьме кандидат філологічних наук, професор Тернопільського педуніверситету Мар'яна Лановик. Вона далі розповість більше, що планують сьогодні під час шекспірівських читань. Планується
ну, моя коротенька така лекція, яка буде стосуватися українського саме Шекспіра і боротьбу за те, щоб українців був свій Шекспір. Крім того, буде відбуватися така онлайн-вікторина про творчість Шекспіра, перегляд відеоматеріалів про Шекспіра, а також поетичний квест, де будуть студенти, які, до речі, це була їхня ініціатива, перекладати групами уривки сонетів Шекспіра і окремі твори Шекспіра. Також викладачі кафедри будуть читати в оригіналі твори Шекспіра, щоб ми могли чути оцю мову Шекспіра, високу мову. Будуть студенти в командах пропонувати свої варіанти перекладів. Повинна художниця малювати портрет Шекспіра, якийсь такий свій авторський креативний задум. За словами Мар'яни Лановик, цього року, як і минулого, в Україні Дні Шекспіра триватимуть 2 місяці. Тернопіль до відзначення цих днів у 2018-му долучився вперше, тоді заходи відбувалися у педуніверситеті. Цього року вперше долучиться політехнічний університет. Проводять ці Дні Шекспіра, щоб популяризувати творчість поета в Україні. Уільям Шекспір – англійський поет, драматург і актор. Автор 17 комедій, 10 хронік, 11 трагедій, 5 поем із циклу 154 сонет. Його вважають найвидатнішим англійським драматургом усіх часів. Він є національним героєм Англії. Більше розповімо о 13:30. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят – 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Фігурська. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини народилося 7 немовлят, 5 хлопчиків і 2 дівчинки, серед них є двійня, повідомила акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Вдень невеликий дощ, вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня становитиме від 8 до 13 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами у наступному випуску о 8 годині.